Сьогодні мав зустріч зі своїм добрим знайомим, і цікава думка, ну не цікава, а жахлива, пролунула з його вуст. Значить, він сказав, що єдине, що врятує Україну, це тоталітарізм. Це думка, ну скажімо так, пересічного, мабуть, громадянина Східної України. Я ось таким його собі вважаю. А як він аргументував, що він сказав, чому? Та він каже, у нас ніколи не буде порядку, бо ось нам потрібна тільки якась жорстка влада. Тарас.